Миколаєві вже кілька місяців працює добровольче формування з цивільного захисту. Спільними зусиллями 14 чоловіків на волонтерських засадах відновлюють захисні споруди та облаштовують укриття для містян. Що мотивує займатися волонтерством і як нині тривають роботи, розкаже моя колега Наталя Засядько. Розбирають завали після прольотів ворожих ракет, проводять ремонтні роботи захисних споруд та облаштовують підвали укриття. Так проходять робочі будні добровольчого формування з цивільного захисту. Його два місяці тому утворили пенсіонери Збройних сил України, ветерани Афганістану та АТО на Донбасі і воїни-інтернаціоналісти. Нині добробатівці працюють на вулиці Кузнецькій, оновлюють підвальне приміщення, яке ще 20 років тому зняли з книги обліку. В умовах повномасштабної війни воно знову потрібне мешканцям будинку, аби ті мали змогу сховатися під час повітряної тривоги. Зараз вони відновлюють захисні властивості цього захисної споруди, проводять штукатурні роботи, відновили воно головок, будуть в подальшому працювати каналізацію і в цьому місці планується укриття населення міста Миколаєва в разі обстрілів. Таке укриття у підвалі будинку розраховане на 80 людей. Сюди вже приходили місцеві мешканці, коли ворог нещадно обстрілював Миколаїв. Командир добробату пан Олег згадує, тільки-но побачив приміщення, одразу зрозумів – роботи буде багато. Та масштаби занедбаності не зупинили команду волонтерів. Зараз у підвалі вже набагато комфортніше. Тут був жах, сміття. Оце, що зроблено, це було почищено, мусор був винесений. Зараз тут ми проводимо штукатурні роботи, електророботи, сантехніка. Тут проводиться цей комплекс роботи. Працюють учасники добровольчого формування безкоштовно, ще встигають поєднувати волонтерську діяльність з основною роботою. А щоб мати змогу купувати необхідні матеріали та обладнання, залучають до співпраці міжнародні організації. З самого першого дня війни, 24 февраля, наша організація, Заводська організація ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів і АТО, взяли оружие в батальйоні територіальної оборони нашого міста і стали на захисту міста. Затем наступил период, когда мы поняли, что нам надо заняться другим делом, восстановлением города и помощи нашим гражданам. Для чего? Для того, чтобы они чувствовали заботы государства. Делаем то, что можем. Специалисты широкого профиля, но каждый делает то, что хочет. Каждый человек, который здесь работает в нашем подразделении, пришел добровольно, он показывает свое стремление победить в Украине и восстановить город. Приєднатися до складу добробату може кожен охочий. Головне – вміти працювати руками і хотіти робити добру справу на благо громади. Добровольне формування може надати заявку будь-який бажаючий, старше 18 років. Він має пройти медичне освідчення. Крім того, ми навчаємо їх на обласних курсах в обов'язковому порядку. Вони пройшли всі навчання і на зараз у нас майже 14 чоловік в цьому формуванні, які виконують роботи на добровільній, безкоштовній основі, підчеркую. А підсилення тут дійсно треба, кажуть добробатівці, адже роботи і об'єктів, які потребують відновлення, у Миколаєві багато. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є новин.